такі випробування насправді. Бо дуже важко налаштуватися на те, що зараз ти будеш мерзнути. Але це круто, бо після це стимулює організм і це дуже велике очищення. Це завершення різдвяних свят, це урочисто, маса людей, хороша така святково-різдвяна атмосфера. Тільки води. Візьми дві. Таке було, правда. Я то що? Тепер можеш це зробити. Ну, так я почуваю. Ми три роки просто збиралися купатися, от і нарешті вирішив купатись. Як відчуття, коли там стоїш дуже холодно, дуже страшно. Коли виходиш, зараз просто кайф, тепло і... Вже навіть і не холодно, ні ноги не змерзли, вже нормально, кайфово. Коли влазиш, вже якось тут відчувається тепліше, як було в воді. Це класно. Купайтеся буду добре.